порядок, як і у звичайному таборі. Харчування 5 разів на день, руханки, ігри, секції і найголовніше – спілкування. Друзі, знімаєш? Знімаю. Починаємо наше тренування справжніх мандрівників. Хто зі мною? Я! Так, з чого починається мандрівка? Давайте таку легенду зробимо. Давайте уявимо, що ми заблукали в лісі. І, до речі, Карпати – це дійсно небезпечне місце, де можна легко заблукати, якщо погана погода. І реально кожного року люди губляться. Уявимо собі, що ми загубились. Що нам перш за все необхідно зробити? Вогонь. Вогонь, вірно. Якщо ми дійсно в лісі, то ми маємо знайти місце, щоб не створити пожежу. Тобто не близько до інших дерев, не там, де суха трава. Тут у нас цивілізоване місце, тому взагалі краще не псувати цю траву, взяти мангал. Дерево має бути сухим, сухим. Не сирим. Не сирим, так. Да. І щепочки, треба щепочки. Так, щепочки можна зробити. Давай, роби. Давай, камеру. Хитрий. А хто таке вже робив? Хто вже запалював вогнище? Іменно в лісі я не робив, але добре. В лісі не робили, так? Не запалював. А хто вміє це зробити? Я. За допомогою іскри? Я можу. Ви можете, так? Я можу камінь об камінь. Камінь об камінь навіть можеш? А ну хто такий сміливий? Давай сюди. Давай. Ось я бачу, дівчина може допомогти нам. Виходь до нас. Мілана з братиком потрапили до нас через Охмадит. Ми співпрацюємо з різними організаціями. І вона проходила там фізичну реабілітацію, бо була дуже поранена. Її врятували просто лікарі Охмадита. А що з нею відбулося? В неї був прильот теж по приватному сектору. І в неї загинула мама на очах, була поранена тітка. І вона сама була дуже поранена уламковим. Зараз вона з братиком знаходиться у нас на реабілітації. Я такої, чесно кажучи, любові, як от у них вдвох. Це щось таке прям неймовірне. Знімаємо шляпу цю. Кому позичити? Ні, дайте мені. Позичити, не подарувати? Позичити. Давайте за якесь запитання. Запитання, добре. Яка висота найвищої вершини України Говерли? 2060 метрів. Ти перший? Так, я перший. Підходь. Достаємо кристалу. Я огніво називав завжди. Пробуємо. Ще буде краще, якщо у вас, коли ви загубились, окрім кристалу, є якась бумажка. Ось Саня, наприклад, мені дав серветку просто. Просто серветочка. О! Я можу бути знову. Давай. Не виходить. Хто зможе, тому сюрприз від нас. Можна я? Дівчина хоче. Пустимо дівчину. Іншою стороною, зубчиками. Дощова хмара, давайте швидко. До дощу треба встигнути, давайте. Нам справу треба зробити, бо дощ, ми змокнемо, замерзнемо і все. Саня, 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 Саня. Загорівся! А тепер роздмухуємо. Якщо ми запалили вогнище, то що нам треба далі? М'ясо треба купити і шашлички. Шашлички? Нам треба орієнтуватись, де ми знаходимось. Для цього нам потрібен що? Компас. У вас теж є, так? Да? Діставайте. Ми дивимось, де північ, де південь. І так ми завжди можемо знайти дорогу. Як в лісі знайти, де південь, де північ? Мох? Пішли, підійдемо до найближчого дерева і подивимось, чи правда то, чи ні. Ти вважаєш, що тут, так? І цей є теж наростить, тому... Тобто ти вважаєш, що це північ, так? Приблизно.
Ну, приблизно так, тому що я дивлюсь на компас там. І на компас співпадає, да? Можна орієнтуватися. Ще один дуже надійний спосіб, якщо ви загубились. Ви просто шукаєте будь-яку річку і просто за течією йдете вниз. Течія обов'язково йде до якогось населеного пункту. У мене так друзі загубились, на лижах катались в Карпатах і 2 дні ходили Карпатами. Але просто йшли вздовж річки і вийшли до лісників. Це рюкзак Саші Дмитрієва, тому Саша Дмитрієв показує, як ставити палатку. Намет від Саші Дмитрієва. Намет складається зі стійок, тенту і, власне, намету. Зазвичай у походах хтось допомагає. Хтось мені допоможе? Давайте. Діти з величезним задоволенням допомагали Сані поставити намет. З такою кількістю помічників ми впорались дуже швидко. Ось і встановили. Експеримент. Скільки людей влізе туди? І будемо рахувати, скільки нас зайде. Один, другий, третій, четвертий, це вже 5-й, 6-та, 7-та, 12, давай, 13, ти 14-та. Бачите, 3-місний намет, а вже 16 людей. 17-та будеш? Заходь. Я 18-й. 18-й, давай. 19. Я 20-й лізу. Опа! Та тут ще 5 людей влізе. 21. 22. Давай, 23. Ущільнюйтесь, ще можна. Давайте, рекорд встановимо. 24. Можна вилазити. Зафіксовано новий рекорд. 25 людей в одному наметі. Дощ, зараз тимчасово зробимо паузу в нашому тренуванні і підемо до вас у кімнату кудись, так? 32, 32. А потім після дощу продовжимо, так? Давайте так. 32. Ти просив мою шляпу поносити? А можна твою поносити? Так. У мене це куплено у Лалосі, а у тебе? У мене це папа. Татова? Так. Дуже приємно. Тільки через кілька хвилин у кімнаті, в яку мене завів Гліб, я зрозумів, що насправді щойно відбулося. Ілен повинен бути зайнятися з психологом. І приїхали ви, ну як можна пропустити такого гостя, який я бачу свого кумира в перший раз. Дуже приємно. А ти говориш із психологом зустріч. А про що ви з психологом говорите? Ось ти, наприклад. Наприклад, ми розмовляємо там про природу, наприклад, об охоті, тому що у мене отець був охотник. У тебе загинув батько? Так. Да. Ну, з сонцепеком убила. Ну, у нього де. По словам мами, вона їздила, що забирала його з цього смерка, і він весь був обгоревший. Ну, лицо було обгоревше, він пулеметчиком був. Де це сталося? Це произошло Бахмут, Солідар, Бахмутський район. Давно? 16-го на год назад. Рік тому. Це жах. Співчуваю тобі. Дощ скінчився, і ми з дітками далі вчимося бути мандрівниками. І увага! Продовжуємо наше тренування. І я передаю естафету кому? Сані! Сані! І Саня зараз навчить вас, як професійний альпініст, дуже важливим навичкам. Як в'язати узли. Ви вмієте взагалі в'язати узли? От є мотузка. О, покажи, як ти вмієш. Давай. А, ну, давай. Ти отакий зав'язав, так? Да? А зараз ми запросимо експерта нашого з безпеки, Олександр Дмитрієв. Скажи, це вірно чи ні? Багато є різних узлів. Морських, туристичних. Я покажу основні, якими я користуюсь. Найбільш популярний та простий вузол, він називається прямий. Він в'яжеться дуже просто. Отак. Починаємо просто, ніби зав'язуємо шнурки. І потім повторюємо рухи протилежно до мотузки. Виходить ось такий вузол. Давай на прикладі. Там, покажи, як рятуватися, наприклад. А ну, давай спробуй ти. Зараз у нас знаходиться у цьому кемпі дівчинка вдома, вона з Маріуполя.
І її тато – це легендарний воїн з позивним Кель. Він загинув в Маріуполі на Азовсталі. І за цей хвостик тягни. Цю залиши мотузку, руку витягай. Все, бачиш, вийшло. Тобто можна легко врятуватись. Да, да.